чим поділитися. Ось, навчання в Мексиці та Україні. Я вам дещо вже розказувала, як поділяється навчання. Ну, ви знаєте, в Україні, як ми поділяємо навчання, на три рівні, так? Початкова школа, середня школа перших-других ступенів, так? І яка складається аж з 5 років. І вже середня школа перших-третіх ступенів. Я думаю, що ви всі практично навчаєтеся за новою програмою, де ви навчаєтеся протягом 3 років, так? Тобто у нас зараз 12-річна школа. Це правда чи ні? Тому що я ще навчалася за 11-річний, тобто 10 та 11 клас. Є Софійка, у вас є інший рівень, ти можеш? Ні, у мене цей тільки 11 років, тобто я вже на останній рік потрапила, а в людей, які в 2017-му, по-моєму, пішли в школу, ті вже за 12. Ага, то ти ще за старою програмою, тобто так як я закінчувала 11 класів, тобто ти ще за Улянка, Уля, так? Аля, правда? Аля? В нас 11 класів. 11 також. Ну, не значить, вам ще пощастило. Так? Мої 11 класів набагато швидше закінчуєте і більше часу маєте на інші можливості, так? Ось, ну, там вже була трошки змінена програма, і деякі, ви знаєте, дітки навчаються 12 років. А от скільки років, давайте ви будете в мене відгадувати і, можливо, пригадувати, тому що я вам дещо розказувала. У початковій школі скільки років вчаться дітки? 4, 5 чи 6? Софійка, ти пам'ятаєш? Угу, 6. 6, молодець. Так, 6 рочків навчаються дітки. Так, давайте я це заберу. І ми побачимо. 6 рочків. Так, ось це є початкова школа. 6 років навчаються у початковій школі. Дітки мають одну вчительку, так як у нас, так само, але трішки відрізняється. Ми побачимо деякі речі про початкову школу. Ось, а середня школа, скільки років ви думаєте? Аля, 2 роки, 3 чи 4? Так, Аля, перша підняла ручку. Скільки? Ще раз можеш повторити? Я думаю, що 2. 2. Артем, скільки ти думаєш? Ні. Артем? Три. Так. 3 рочки. І ми називаємо цю по іспанській мові, ви бачите, початкова буде примарія, а середня школа буде секундарія. Ось. Примарія, секундарія. 3 роки. А останній? Скільки? 1, 2 чи 3? Ростислав, як ти думаєш? 2. 2? А давай ще запитаємо Артемка. Артем, скільки ти думаєш років вчаться? 2. 2. Також Ельвіна, скільки ти думаєш років вчаться у останньому рівні? На наступному? 2. 2. Всі думають, що 2, так? Ну, більшість з вас. Давайте подивимось правильну відповідь. Середня вища школа називається Бачиєрату, так? І дітки навчаються 3 роки. Тобто, давайте підрахуємо, скільки років навчаються діти в школі? 6, 9, 12. Тобто, тут 12-річна школа. Але не все так просто. У нас деякі речі, які вас також здивують. Є у вас якісь запитання на рахунок, скільки навчаються дітки? Ні? Ні? Добре, продовжимо. Ось. Є питання. От є питання. Софійка. На рахунок, скільки років, так? Софійка? Є так. Я хотіла спитати, ну, може, не скільки, а в якому класі ваші сини обидва чи один? У мене синочок у перший клас закінчує, а інший синочок, уже старший, він в університеті. Ось, в мене дуже велика різниця між віковим
віковий, так, діток. Ось, Ростиславе, в тебе запитання, будь ласка. Я звичайно руку підняв. Добре, нічого страшного. І Артем, в тебе є запитання, так? Ні? Давайте тобі. А у вас дочка є? Ні, у мене два синочки, але я дуже-дуже хочу донечку. Я мрію про донечку, так що, ну, хто знає, якщо Бог дасть, буде донечка. Дуже хотілося. Дякую за запитання. Давайте продовжимо. Понятно. У нас наступна... А я ж хотів запитати, якого віку діти йдуть у школи в Мексиці? Ось, це ми продовжимо. Так, якщо ми говоримо про ці рівні, початкова школа, тобто в 6 років, навіть приймають діточок до 6, тобто їм 6 вже виповнюється, коли вони вже в початковій школі. Ну, але навчання починається, початкова школа, примарія починається із 6 років. Так? Ось, а оцінювання. Наскільки я знаю, ви працюєте за 12-бальною системою, так, усі? Ось, а от яке оцінювання в Мексиці, хто знає? Знаємо, що можуть оцінювати буквами, так, А, Б, С. І колись у нас в Україні була 5-бальна система, і також в світі існує 10-бальна. Яку ви думаєте, Ростиславчик, за якою системою? Не знаєш? Нікіта? Пробачте, в мене 5-бальна система. Ростислав, не перебивай. Третє. Третій номер, так, Нікіта. Дякую, так, Нікіта, 10-бальна система. А Ростиславчик, він прокоментував, що у нього 5-бальна система, так? Ви продовжуєте працювати за 5-бальною системою, дуже цікаво. Ось, я також навчалася за 5-бальною системою. Ось, а 10-бальна. Як відрізняється 10-бальна? Як ми роз'яснимо ці оцінки, так, можна це сказати? Тобто 1, 2, 3 оцінки та 4, 5 практично їх не ставлять. Якщо ставлять, тобто вони є погані оцінки. В деяких школах п'ятірка ще рахується оцінкою, а в деяких, наприклад, в нас в університеті п'ятірка не ставиться як уже оцінка, яку ви, можна сказати, отримали найгіршу оцінку. Тобто вам потрібно перездавати предмет, якщо у вас п'ятірка. 1, 2, 3 та 4 не ставлять. Тобто не існує цих оцінок. Починають оцінювати з п'ятірки. П'ятірка – це вам потрібно перездати. І прохідний бал – це є 6-7. Так, це, можна сказати так, 1-2, трійка наша. Так, якщо по п'ятибальній системі. 8-9 – це є четвірка. Так, по п'ятибальній системі. І 10 – це є п'ятірка. Найкраща оцінка. В деяких школах також оцінюють, дають десятки, наприклад, ви можете отримувати 9,3, так? Якщо от 9,5. І вже в кінці року можуть округлювати оцінку. Тобто, якщо ви отримували більше 9,6, то можуть вам поставити 10, так, округлити. Або якщо ви отримали 9,3, тобто вже дев'ятка буде. Ось таке оцінювання. Так, є у нас якісь питання за оцінювання? Артем? А у мене этот 5-бальна система. Угу. Ой, 12-бальна. 12. Угу. І коли у мене середній бал 5,5, то це виходить 6 поставить? В деяких школах так. Якщо у вас 5,5, і якщо вчитель вважає, що ви заслуговуєте на проходження цього курсу там чи уроку, і ставлять вам 6, так? Але якщо ви не заслуговуєте, може вчитель поставити. Тобто має право 5,5, має право вас просто, як ми казали, колись завалити, так? На предмет.
ви просто його повинні перездати. Або має бути здавати якийсь екзамен, так, щоб ви пройшли той предмет. Так, і Ростиславчик, в тебе є яке запитання? На школі с. Ні? Ну, давай продовжимо тоді, так? Ось, дивіться, ми, така ще одна цікава річ, всі в Україні починаємо 1 вересня. Ви всі починаєте навчання, навчальний рік 1 вересня. Чи є інші числа? Помінялися чи ні? Славік, ви починаєте навчання якого числа? 1 вересня завжди? Так, 1 вересня. 1 вересня. А ось в нас не святкують 1 вересня, тому що навчання завжди починається в різних числах. Якщо це школа, то це остання неділя серпня. Ось може бути, наприклад, якщо це понеділок, наприклад, в 2019 році всі дітки пішли до школи 26 серпня. Так? Агосто по-іспанськи буде, це є серпень, трошки схоже на російську, август, агосто, август, так, якщо знаєте. Ось, а в університеті третя неділя, тобто вони вже дві неділі у серпні навчаються в університеті. Ось, в університеті третя неділя, а до школи вони йдуть всі в останній неділі серпня. Ось відрізняється, коли ви йдете до школи, і це так, як звичайний перший урок, немає там спеціальних ніяких святкувань, ось ніхто нікуди не несе квіти. Ви ще несете квіти до школи чи ні? Є ще таке деякі, так, правда? Ось, я пам'ятаю, ми завжди йшли дуже багато квітів до школи, несли 1 вересня, це було таке свято. Ось тут немає такого звичаю, тобто звичайний перший урок. Ось. Ну, давайте я вас трішки ще вам розкажу про таку систему, яка називається ясли-садочок. В Україні також є. Ви хтось пам'ятаєте себе у садочку? До 6 років дітки всі йдуть в садочок. Що вам найбільше запам'яталося в садочку в Україні? У мене є Світлана. Досить цікаво почути. Світлана має таке саме ім'я, є моя тезка. Світланка. Пам'ятаєш щось з садочку? Ні? Давай, тоді ми почекаємо, поки в Світланки мікрофон включиться. Софійка, що тобі згадує? Ну, я взагалі-то не ходила в садочок. Я тільки в Німеччині 2 тижні ходила, і єдине, що я звідти пам'ятаю, це як мене лопатою по голові вдарили. Це було... якийсь акцидент, так? Такий. Ну так, якийсь хлопчик просто. Окей, добре. А хто ще? Що пам'ятає садочки, хто ходив у садочок? Артем? Вот, я ходив в свій садик, вот, тільки ми там ходили до 7 лет. Вот, mm-hmm. Один раз, коли сніг був, вот, я лицом случайно на горку упав на ледяну. Угу. Mm-hmm. Дуже цікаво. І, Ростислав, що ти згадуєш про садочок? Ми, кстати, братья-близнецы, в общем, нас все время воспитатели путали. Ну вот, видите, Артем, я и вот этот Никита, вроде бы, его зовут. Добре, так ви також пам'ятаєте вихователів трішки ще, так? Ось я також своїх вихователів пам'ятаю, тому що вони були досить приємні, досить гарно на нас ставилися. Ну, але те, що мені ще пам'ятається з України, що садочок, він так, як ваш другий дім. Коли ми заходили в садочок, у нас була така роздягальня, там, де ми мали всі один шкафчик, ось там ми отримали свої речі, всі перевзувалися в тапочки, і щоб нам було зручно, і ми були так, як вдома. Тобто було місце для іграшок, було місце для занять, і також була в нас кімната, де було багато ліжок, і ми спали там. Ось, тобто ось такі садочки були в Україні ще, як я була. Ну, я надіюся, що також дехто з вас пам'ятає садочки. А як відрізняються ясли-садочки в Мексиці?
Я вас здивую тут, тому що ясли-садочки, ви можете, дітки можуть потрапляти в ясли-садочок з 40 днів. Тобто 40 днів народження ви можете принести, то батьки приносять своїх дітей вже в садочок і за ними доглядають, так? Ось, а закінчує садочок у 3 рочки. Тобто до 3 рочків ви можете бути у яслах-садочку. Також ви можете мати різні завдання, це образотворче мистецтво, може бути спів, музика, тобто такі активні завдання, activities, right? Ми так називаємо. Ось, також є харчування, ви отримуєте тип якогось харчування, дітки їдять, так, сніданки, обіди, але чим відрізняється, в садочках немає ліжок, тобто вони в тому самому приміщенні, де дітки займаються, розкладають матрасики, і дітки сплять на матрасиках. Оце чим відрізняється садочок тут. Немає ліжочок. Ні в одному садочку. Так, і Ростислав, тебе запитання? Ні? Плохо слышно чути. У брата теж, у Нікіти вообще там VPN сломався. А, окей. Дякую. Ось, по-іспанськи я хотіла вам ще додати, що ми по-іспанськи називаємо це ясли-садочок гуардерія. Гуардерія – це від слова зберігати десь щось. Тобто вони тут своїх діточок зберігають. Так? Ось. А що буде наступним? Після 3 років дітки вже йдуть в садочок. Його називають «El Jardín de Niños», по-іспанськи «Jardín de Sad», садочок. Тобто садочок дітей. Ось. Так якби сад дерев, а ви кажете сад дітей. Ось. Або ще в народі називають кіндер. Кіндер. Ви, може, чули від слова, якщо по-німецьки, так? Кіндер. Ось. Але дошки. Це називається також, якщо на українську перекласти, це є дошкільного віку садочок. Від 3 до 6 рочків. І якщо ви бачите, це є обов'язкове навчання. Тобто дітки всі в 3 рочки мають йти в садочок обов'язково. І дуже відрізняється садочок, тому що тут уже починається як школа. Дітки повинні мати уніформу, свій портфель, мають свої сніданки, ланчі. Ось, також мають завдання, різні предмети. Англійську, образотворче мистецтво, фізкультуру, тобто різні-різні завдання. І дітки переважно тут залишаються зранку з 8 години до 3. Або якщо це вечірній садочок, то вже там відповідно такий самий час, тільки вечором. Ось, є запитання у Славіка. Він дуже хоче ще запитати. Давай, Славік. А скільки дітей в молодшій групі, ну, в молодшому садочку? Так, якщо ми говоримо про ясельну групу, то так, там може залежно скільки дітей приймають, то може бути 10 дітей або 15 дітей, але у ясельній групі тоді так, на один салон, на один клас, так, діточок малесеньких вже можуть бути від 2-3 вихователів доглядати за маленькими дітками. Ось, в один і той же самий час, так? Тобто вони не міняються. А там вихователь? Вихователь. Прошу, ще раз. Можна? На 5-6 дітей один вихователь? Так, приблизно на 5, на 4-5 дитини, так, один вихователь. Так. Тобто це в ясельній групі вони доглядають. Якщо в них потрібна допомога, там завжди є завідуючий, який завжди він ходить з одного класу в інший, щоб, якщо потрібна була допомога. У них також є такі дзвінки, які вони можуть викликати когось, щоб їм прийшли і допомогли, якщо так потрібно. До речі, якщо батьки вас приносять, один тиждень дітки, батьки проводять, якщо це маленькі дітки, так? Ось, від 40 днів до 3 рочків, один або кілька днів батьки проводять час, хоча б одну годинку в день з дітками. Навіть перший день дітки проводять час з батьками і
разом йдуть. Тобто батьки проводять кілька годин, одну або дві годинки в садочки, щоб дітки привикли, так? Ось, а в садочку вже починати дошкільний вік, тобто найбільше вони набирають 30. 30 є деякі школи в таких селищах, як, наприклад, в невеликих містах, а в селищах, то можуть бути і 40-50 дітей. То тоді є головний вчитель і є допомічник. Тобто є один вчитель, який просто допомагає, якщо більше дітей. Так? Ось. Тобто так виглядає початкова школа. Всі школи, незалежно від якого рівню, обгороджені великими парканами, і вхід є для посторонніх людей заборонений. Тобто тільки можуть знайти батьки, діти повинні мати таке спеціальне свідоцтво, де вказується, що вони є учнем цієї школи, а батьки, якщо хочуть зайти всередину, тобто вони записуються, як їх звати, пред'являють одне також свідоцтво їхньої особистості, і вони можуть тоді зайти в школу. А так ніхто з посторонніх не може зайти, там завжди є якийсь охоронець, який не дозволяє нікому заходити. Так само, коли дітей забирають, тобто ви говорите ім'я, яку дитину ви хочете забрати, і тоді вже відповідно вчителі знають батьків і дають в приворотах дітей. Тобто батьки в клас не йдуть, ніхто в клас не заходить ні всередину в школу. Ось. Таке ж цікаво мені було дуже бачити, що от школи, вони дуже відрізняються. В нас переважно школи багатоповерхові, так? А ось тут всі вони одного поверху, і вхід в клас іде з вулиці. Тобто немає коридорів, у вас є ваш вхід, ось це, наприклад, двері ось тут, це є вхід в клас. Наступні двері – це є вхід в інший клас. Ось, і ви виходите прямо на майданчик, де ви можете займатися там різними завданнями, які проводяться на вулиці, тобто фізкультура, так, або якісь там дійства, ось, відбуваються зразу на подвір'ячку. І переважно в них школи отак вони в квадраті, так, і всередині подвір'я, так вони їх будують. Ось, і як ви розумієте, уже від 3 до 6 років ви проходите, тобто, це початкова школа, тобто це є садочок і початкова школа, досить-досить схожі. Переважно початкова школа – це інне приміщення, садочок – це інше приміщення. Ось так само вже середня школа також може бути зовсім інше приміщення. Ось. І один факт такий цікавий, я думаю, що вас всі здивує. Я не могла в це повірити, але всі дітки – починаючи від садочка, і навіть в них звичка ця залишається, і також продовжують в університеті. Але по такому навчальному закону всі діти пишуть олівцем. Тобто ручкою тут ніколи не писали. Я пам'ятаю, в нас була ще чорнильна ручка. У вас, напевно, зараз чорнильних ручки, не знаю, чи є. Але все рівно, я пам'ятаю, що ми вже тоді пізніше писали і звичайними, як ми їх називаємо, Шарікова, так? Шарікова, чи як вони називаються? Як називається ручка, якою ви пишете? Софійка, якою ручкою ви пишете зараз? Кульковою. Кулькова, правильно, це буде по-українськи. Кулька ще, правильно, дякую. Дякую за виправлення. Так, кульковою ручкою. Ось, а всі дітки тут пишуть олівцем, тобто... Все домашнє завдання чи в школі всі опишуть олівцем. Ростислав, чи ти тримаєш ручку? В тебе є запитання? Да. Можете, пожалуйста, Артема Марголдіна впустіть? Він, в общем, случайно вийшов, тому що у нас інтернет дуже глючить. Ні, там... друзі, да, це я його а виставив у waiting room. Та бо ви смієтесь, ви щось там жартуєте. Такує того, у цього мого брата, він там смотрить щось. Ну, так що, хай заходить, але щоб більше такого не було. Добре, а ще один факт. Знаєте, чому ось так от дітей забирають? Угу. Тому що там у Мексиці дуже багато дітей. Там їх похищають. Так, викрадень дітей було. Тобто у нас взагалі тут, якщо навіть
Уже роками, так, було дуже багато викрадень дітей, ось, і така система почалася обов'язково з такими охоронцями, і все загороджено. Але навіть, якщо ми говоримо про життя, на всіх будинках є такі желізні, як би ми їх назвали по-українськи, грати, так може бути. Тобто на всіх вікнах, мені це дуже не подобалось, тому що це виглядає так, як у тюрмі. Ось, в мене немає в Україні ніяких гратів, хоч також, не можна сказати, що так дуже безпечно, але ми безпечніше себе почували завжди в Україні. Ось, а тут всі вікна, якщо ви не покладете, тобто дуже багато пограбувань. Ось, якщо немає грат, навіть деколи вони видираються, якщо бачать, що нікого немає вдома, вони вирізують оці грати чимось і все ж таки пробираються тим. Тобто так, це не досить так безпечно. Я себе безпечно почуваю, але ось так люди кажуть. Ось, давайте продовжимо. Перейдемо до середньої школи. Так само це будинок також по одного поверху, ось, і практично система та сама. Одне, що мені досить сподобалося, що незалежно від якого рівня ви можете після закінчення одного рівня, чи це садочок, чи це початкова школа, чи це середня школа, ви обов'язково отримаєте фотографію закінчення школи. І всі дітки одягають мантію. Хтось знає, що таке? Хтось колись одягав мантію або бачив мантію? Ні? Тобто я це пам'ятаю, в нас були мантії в університеті. В більшості світу це проводиться тільки в університеті. А тут всі дітки одягають оцей спеціальний одяг закінчення, і це означає закінчення одного якогось там рівня. Тобто закінчивши, наприклад, 9 клас, так, ви можете мати ось таку спільну фотографію з матіями, з цією чотирикутною шапочкою, так. Ось, і колір. Досить цікаво, що колір також обирають школа. Тобто це вже залежить від кольору або школи, або навіть вже як вони вирішать, так, у школі. Бувало таке, що дівчатка мали червоний колір, а хлопці синій. Ось таку синю ленточку. Тобто такого сильного значення воно не має, але в більшості це все залежить від школи. Так, що ще таке цікаве, що, звичайно, у школах є різні заняття. Є басейни, тобто є заняття, які ви можете приймати участь, брати участь після уроків. Тобто це урок плавання, може бути спорту, танців, співу, але це не є основним уроком. Тобто ви цей урок можете проходити після всіх основних уроків. Ось. І одне таке цікаве ще, що мені пам'ятається, у середній школі – це лінійки. Я пам'ятаю, кожного понеділка у нас були лінійки. Що вам пам'ятається найбільше з українських лінійок? Софійка, що тобі пам'ятається найбільше? Взагалі-то в нас, по-перше, не кожен понеділок, а тільки в кінці і на початку року. Угу. Ось, в принципі, що мені пам'ятається, то це натовп учнів і бубукання директорки. Так, ось. Але є також традиції, які ми можемо помітити. Я, наприклад, згадую також першу і останню лінійку, хоча в нас завжди були такі 15 чи там півгодини лінійки кожного понеділка. Ось, а от найголовніше, так, перший урок, тобто це є обов'язково початок із гімном і закінченням гімном, так. Якщо у нас є випускники, тобто такий момент, коли старшокласник, так, внесе дзвіночок і також першокласник цю з дзвіночком. І ось такий круг вони роблять, тобто це такий звичай досить цікавий. Ось, і звичайно гімн. В кожній країні, я думаю, що в лінійках є от такий звичай співати гімн, так? Славік, ти хотів сказати ще, що тобі пам'ятається? Ще. Я хотів спитати, з якого до якого часу уроки у них в місяці?
Так, переважно з 8 до 3, так, з 8 другої або 3 години. І ще один таке цікаве, Славік, що в них немає перервів. У них є тільки одна єдина перерва – півгодини в середині дня. А між уроками перервів немає. Тобто від 8 до 9 урок, з 9 до 10. Ось. І дітки всі, вони у класі, а вже вчителі приходять в клас. Тобто дітки не переходять з класу в клас. Вони сидять з 8 до 9, так? В класі? Так. Навіть у старших класах вони мають свої класи, так? Буває. Навіть якщо їм потрібно перейти в інший клас, тому що якщо це традове навчання, наприклад, так, або якесь по спеціальності навчання, то вони переходять в більші салони, так? То все рівно урок почався в такій-то годині, тобто їм потрібно послухати. Так, Славік? Пам'ятаю, що я хотів спитати. Ну, запиши собі, так? Це, по-моєму, на 10-му слайді було. Уніформу, може, ти хотів запитати? Всі дітки тут мають уніформу. А як у вас в школі? Є уніформа? Оцю уніформу в них залишається вже на... Ну, після фотографії вона в них залишається? Чи а, за мантію ти питаєшся? Переважно це береться на прокат. Мантія береться на прокат. А уніформа, в залежності від школи, бачите, може бути різного кольору. Тобто в них має бути обов'язково це лого школи і колір. Так? Я бачу ручку Кожем'якін. Кожем'якін. Все. А я хотів сказати те, що в нас, це, що вчителя переходили з класу в клас, тільки при карантині було таке. Ну і в принципі і зараз. А як тобі більше те, подобається, що... щоб ти переходив в інший клас, чи щоб вчителі приходили? Щоб вчителі приходили. Щоб... Так, зручно. Правда, іноді нам все одно приходиться йти, це на англійську і на українську мову. А тому що в нас там дві групи і в класі. Не поміщаються, коротше. Так, коли поділяється, так? Ну і на фізру з трудами. А дівчата не ходять, от дівчата залишаються в класі. Тому що в нас трудове цей. То, що в нас клас від дівчачих трудів. Mm. Тому там одразу ж і до нас буває, що на перерві заходить вчителька з трудів. Mm-hmm. Цікаво. Цікаво, досить цікаво. Одна... Тому що в нас там кімната є, ще двері в склад для дівчачих трудів. Mm-hmm. А труди хлопчиків, там взагалі рядом кабінет. Mm-hmm. Цікаво. І ми ще й на першому поверсі біля входу. Добре, дякую. Окей, Софійка, в тебе є запитання? Я хотіла ще до форми сказати, раніше у нас була, а тепер ні. Що у вас було? Форма раніше в нас в школі була, а тепер нема. Ну, типу, можна в формі, але ну, в нашій школі нема. Так, а тут навіть вас не запустять у школу, якщо хлопці не мають коротку стрижку. Якщо у хлопця досить довго не підстрижено, можуть до школи не запустити. Ось. І, звичайно, там є кількість днів відсутніх, які ви можете мати протягом року. Ось, тобто, це досить серйозно. Ваш вигляд має бути чистий і обов'язково уніформа, тобто все. Навіть буває те, що взуття, якщо у вас уніформа, у вас повинен бути, наприклад, там, колір взуття, чорний, наприклад. Якщо ви вдягаєте колір якесь інше взуття, тобто до школи можуть, навіть якщо охоронець побачить, не впустять до школи. Обов'язково дуже, дуже строго тут до уніформи. Так, Славік, в тебе є ще запитання? А у дівчат зачіска, яка повинна бути? Дівчат зачісок не перевіряють, тільки хлопчиків. Так, хлопчиків має бути дуже коротко. У мене синочок, він мав досить довге волосся, ось, і йому потрібно було тільки постригти для того, щоб він зміг піти до школи. Так. А, нічого собі. Так,
Так. Ми б дуже плакали за його довгим волоссям. Ось, знаєте, що мені ще пам'ятається про лінійку, я вам говорила, гімн. А от чим відрізняється, як в Мексиці співають гімн? Де ви тримаєте руку, коли ви співаєте гімн український? Хто пам'ятає? Хто знає, де поставити руку? Славік. На серці, ну, біля серця. Біля серця, так. Тобто як ми ставимо? Просто ладоньку на серце, так? Так. Так. Ось, а як відрізняється в Мексиці? Ось так люди ставлять руку. Тобто також біля серця, але трошки вище серця. Рука має бути рівною і ладоня має дивитися вниз. Ось так ви співаєте в Мексиці гімн. Обов'язково також на початку лінійки або всяких різних заходів. Трішки відрізняється, але одне, що поєднюється, що це близько біля серця. Так? І ще одне мені дуже запам'ятали, це цікаво було дивитися, що завжди на початку та кінці можуть бути заходи, де вони показують своїх... свій бойовий оркестр вони так називають. Тобто оркестр, де вони грають на інструментах, ось, і грають такий марш. Ось, бойовий оркестр, він знаходиться в кожній школі, в них є бойовий оркестр, де вони підготовують, які виконують роботу виконання військових штрихів та маршів, і кожен військовий штрих має значення. У мене є коротке таке відео, що вам трішки показати. Ось, як вони підготують. Дуже важливо. Навіть вони на змагання їдуть тими маршами. Видно вам? Видно, так? Так. Ну, я не буду вам включати повністю. Ось я можу вам потім вислати цей лінк, і ви можете його подивитися. Так? Давайте я вам поділюся. Ось. І мене це досить вразило бачити, як вони виконують всі ці рухи. Досить вони навіть у середній школі і в перших-других ступенів, тобто якщо брати по-українськи, так? І також 8, 9, 10, 11 класи. Дітки ходять на такий на таку спеціальну підготовку після уроків, де вони вивчають ці всі штрихи, ці марші, грають на інструментах, дівчатка і також хлопці можуть іти. Це в них досить, вони дуже пишаються тим, також якщо зранку вони несуть прапор. Тобто це є досить спеціальний марш, такий підготовлений. Всі дітки знають, як марширувати. Ось, і вибирають найкращих, ті, хто найкраще марширують. Вибирають, і вони дуже пишаються цим, вони одягають спеціальну форму і роблять марш із прапором. Тобто на кожній лінійці це відбувається. Ось, давайте продовжимо. Ну, що я хотіла ще вам сказати, також досить цікаво те, що в середній школі, тобто вже в старші класи, так, середня вища школа, дітки також вивчають, отримують такий диплом уже спеціальності. Тобто вони вже можуть мати диплом, наприклад, там початкового архітектора,
так, початкового програміста. У різних школах є різні, різні оці підготовчі завдання, де вони їх називають, так якби, таєр вони їх називають, де вони 2 години, там 2 рази або 3 рази в тиждень, 2 мені здається рази в тиждень, вони мають цей предмет, вони вивчають вже по спеціальності. І також потім підготовлюються до таких, можна сказати, олімпіад, де вони презентують свої винаходи. Ось якщо вони щось там винайшли, щось новий метод, займаються цими винаходами, вони роблять цю презентацію, запрошують людей, батьків і презентують свої винаходи. Ось я вам також сказала, що я буду розмовляти сьогодні про деякі винаходи. Славік, перед тим, як ми почнемо розмовляти про винаходи, в тебе є якесь запитання, Славік? Так? Ні, ні? Я просто забула опустити. Нічого страшного. Значить, давайте винаходи. Перед тим, як ми почнемо розмовляти про мексиканські винаходи, які ви знаєте винаходи українські? Ви знаєте, що українці винайшли? Таке найцікавіше. Що ви знаєте? Не знаєте нічого? Гелікоптер був винайдений, так? Якщо не помиляюся, Сікорський винайшов. Диск. Ви користуєтеся дисками? Мабуть, уже ні, але кілька років тому ще диски були досить в попиті, так? CD-диски, так? Диски. До речі, наші українські хлопці в групі з іншими також винайшли, я не знаю, що ви використовуєтеся, WhatsApp. WhatsApp, тобто це щось таке похоже на Viber. Так, це ось наш українці. А ще я вам пораджу, така одна аплікація українців винайшли, називається Grammarly. Це якщо ви вивчаєте англійську мову, ви поставите цю аплікацію, тобто вона вам поможе, коли ви щось пишете на англійській мові, знайти помилки і виправити з англійської. Якщо ви маєте текст, тобто коли ви пишете, вам зразу показується, яке слово написано неправильно. Тобто по-англійськи так від слова grammar, grammarly пишеться, так? Ось. І ще що таке цікаве? Ну, я знаю, мабуть, що українці винайшли, я думаю, що ви знаєте, просто не пригадуєте, найбільший літак в світі, який називався, хто знає? Славік підняв руку, знає, так, Славік? Мрія. Мрія, так, це ми дуже-дуже пишаємося, так? Ось, ну, давайте поговоримо мрія про... Мрія на День Незалежності літала, це там літала і мрія. Так, ось, давайте тоді ми поговоримо. Я спочатку... Так, вам зроблю презентацію, потім поділюся з вами. Так, значить, у нас є кілька запитань, і ви будете допомагати мені, добре? Вгадувати, що у 1940 році винайшов 22-річний мексиканець Гільєрмо Гонзалес Камарена. Як ви вгадаєте? Тобто мексиканці, що вони винайшли? Кольорове телебачення, чорно-біле телебачення, телевізор чи механічне телебачення? Ви можете написати у чаті або підняти ручку. Хто у нас є? По Максим. Максим, як ти гадаєш? Я гадаю чорно-біле. Чорно-біле? Так, Славік, що ти гадаєш, винайшов? Гільєрмо? Я думаю, телевізор. Телевізор. Так, а ще подивлюся, хто ще в нас є. Софійка, як ти гадаєш? Думаю, кольорове телебачення. Кольорове телебачення. Так, кольорове телебачення було винайдено мексиканцями. Хто ж би повірив, у 1942 році, до речі, він отримав патент. Патент, тобто це є дозвіл на те, щоб це винахід рахувався його і залишився в Мексиці. У 1946 році він нарешті перевірив кольорові зображення безпосередньо зі своєї лабораторії в Мехіко. Тобто мексиканці були першими, які дивилися телевізор на кольоровий телевізор. Так? Ось. Давайте наступне запитання.
Що винайшов Мануель Гутьєрес Новело? 3D-камеру, диск, відеокасету чи... А не бачу, що це. Відеокамеру. Хто нас знає? Максим? Диск. Диск. Ні, не диск, тому ж диск винайшли українці. Диск винайшли українці. Ми вже не використовуємо диски, але вони ще є в попиті десь так, існують. Славік, як ти думаєш, що винайшов Мануель? Або 3D-камеру, або відеокасету. 3D-камеру, так. Він винайшов, він дуже довго працював. Він, до речі, отримав дуже багато патентів. Ось, і він розробив метод кодування тривимірних стереоскопічних зображень, які використовуються у всіх домашніх 3D-програвачах. Якщо ви чули, також є такий програвач Blu-ray. Я не знаю, чи ви чули, але в Америці він досить популярний, особливо зараз. Ось, так, і в мене ще є кілька запитань. Наступне запитання. Момочтлі, тобто це є тип кукурудзи, тобто то є страва, яка виготовляється з кукурудзи, були відомі ще при ацтеків, тобто ще при жителів, корінних жителів Мексики. Їх готували в гарячих глиняних горщиках, а не в мікрохвильовій печі. Як ми називаємо сьогодні улюблену закуску кіноманів, яка була виготовлена мексиканцями? Як ви гадаєте, Софійка? Попкорн. Попкорн, так. Попкорн був ще, використовувався ще, уявляєте собі, десь до того, як ацтеків знайшли, так, багато-багато років вони їли попкорн. Попкорн згодом потрапив до рук іспанського мандрівника та завойовника Ернана Кортеса. Так? Тобто, коли іспанці прийшли, вони побачили ось цю цікаву страву і забрали собі до Іспанії. Поділилися з іспанцями, і потім вже ми всі отримали попкорн. Так, що ще? Чіклі. Чіклі, хто знає іспанську, відгадає зразу, тому що так ми називаємо навіть цей продукт зараз на іспанській мові. Це є липка речовина, яка використовувалася ацтеками для скріплення речей. Але сьогодні цей винахід має інше використання і вживається по всьому світу. Що ви гадаєте? Це тісто, фарби, жуйка чи клей? Славік, як ти гадаєш, що таке чіклі? Клей. Я думаю, це клей. Клей? Чіклі клей? Максимко, як ти гадаєш? Я гадаю, це тісто. Тісто. І Софійка, що ти гадаєш, що це? Я думаю, це жуйка. Жуйка, так, чіклі. Чіклі по-іспанськи буде жуйка. Тобто у вас, можливо, хочеш чіклі? Чіклі. Ось. І, до речі, майя добували цю жуйку із соку з дерев, який використовувався так, для виготовлення жувальної гумки чіклі. О, чіклі. Зараз вони називають чіклі, а колись це було чіклі. І що з їхньої мови, вони використовували як липку речовину, щоб скріпляти речі. Ось таке практичне використання в них було, так? Вже ми це несемо до рота. Добре. Наступне запитання, і це останнє запитання. Шоколад, який є із популярних ласощів з какао-бобів, був винайдений у Мексиці ще в період Мезоамерики, тобто дуже-дуже давно. Але жителі Мексики вживали його як? Начинку, ферментовий напій, ліки чи приправу до їжі? Як ви гадаєте, що вони використовували шоколад? Для чого? Славік. Я думаю, приправу для їжі. Приправу для їжі. Максимко? Я думаю, це ліки. Ой, ні, ферментовий папій. Напій. Ферментовий напій. І Софійка? Також хотіла? Я теж так думаю. Ферментовий напій, так? Так, це вони пили його, так, ферментовий напій.
До того, до речі, як Майя створили гарячий шоколад, тобто вони пили гарячий шоколад Майя, але до того ацтеки смакували його холодним та гірким. Уже в Європі його підсолодили, дали цукор, і лише тоді почали його експортувати і використовувати у твердій формі. Але колись його пили гірким, тобто не солодким. Ось такий був шоколад в Мексиці. Ось, я з вами потім поділюся ось цією, так, дайте мені. І ви потім можете ще раз зробити собі цей, ай, як мені поділитися? Ага, мені потрібно закінчити. Давайте я вам трошки пізніше поділюся, щоб ми просто закінчили. Я в кінці вам поставлю все у повідомлення. Добре? І ви потім ще раз можете зробити цей тест і перевірити, чи ви запам'ятали. Гаразд? Можу знайти лінк. Ось, ну давайте, що ми зробимо з остання тема. Це, звичайно, університети. Так виглядає університет, в якому я працюю. У, це є абревіатура УАС. Це є Universidad Autónoma de Sinaloa. Sinaloa – це є штат, в якому я перебуваю, в місті Масатлані. Ось. В університетах групи досить малесенькі, в більшості від 30 до 50 учнів. Ось. Але університети в Мексиці платні, всі платні. Звичайно, ми поділяємо на приватні та державні, але це буде відрізнятися, звичайно, оплата. Приватні, звичайно, будуть дорожчі, і державні будуть дешевші. Що саме оплачують учні в університетах? Це є реєстрація. Тобто ви, коли проходите, ви прийшли вже в університет, вам обов'язково буде потрібно заплатити, тобто, реєстрацію вступ, що ви все ж таки хочете навчати. Це залежить від університету. Наприклад, мій син в університеті перший внесок, він був приблизно, якщо на українські гривні перевести, десь приблизно тисячу гривень внесок. Тобто ці гроші, звичайно, вони можуть використовувати на поліпшення університету. Тобто це такий добровільний внесок. І потім ви обов'язково оплачуєте перший семестр. Перший семестр, звичайно, ціни є різні. Але чим мені подобається система в Мексиці? Тим, що у багатьох університетах, якщо ви навчаєтеся добре, тобто якщо ви отримаєте приблизно від 9 або до 9-10 балів, тобто це є кругло, так, всіх предметів, не тільки з одного, з усіх предметів середній 9 балів або 10 балів, тобто з наступний семестр вам не потрібно буде оплачувати. Ви будете продовжувати навчання безкоштовно. Вам дають таку можливість продовжувати навчання. Якщо ви вже понижуєте свою оцінку, тобто тоді оплата повертається. Так? Вам потрібно підтримувати хороші оцінки для того, щоб навчатися безкоштовно. Ось. Тобто є ось такі програми в багатьох університетах. І також є програми, де ви можете подати запит такий, що у вас не забезпечена сім'я. І коли ви здаєте ці документи, якщо ви проходите по тому рівню незабезпеченої сім'ї, вам тоді також пропонують безкоштовне навчання. Також є стипендії, так, дітки можуть подавати також запит на стипендію. І дітки, до речі, мають стипендію не тільки в університеті, а також у початковій школі, в середній школі, в середній вищій школі. Тобто в будь-якому класі школи ви також можете отримувати стипендію. Ця стипендія, ну, розрахована на те, щоб ви потратили навчання, але вже, звичайно, вас ніхто не провіряє, на що ви це тратите. Славік, в тебе є запитання? Так, а в садочок та в молодші школи платять? Та школу платять? Батьки оплачують школу. Садочки, наприклад, якщо ми говоримо про садочку, є державні та платні. Тобто приватні, так, ви обов'язково мусите платити. А є державні, тобто якщо ви працюєте десь на роботі, так, і ви оплачуєте, як ми будемо називати, податки,
Так, ви маєте право на безкоштовний садочок, але там дуже велика черга. Тобто ви потрібно, наприклад, у мене синочок народився, він пішов у садочок в півтора рочку, тому що з 40 днів там все було зайнято. Тобто він уже, ні, так, десь до біля рочку він пішов у садочок. Тобто дуже велика черга, там є мінімум якийсь, максимум, верніше, так, максимум діток, яких вони можуть прийняти безкоштовно, ось, і тоді так, вам немає виходу, мусите подавати діточок у платні садочки. Але є можливість, якщо ви маєте час почекати, вам в будь-який момент можуть позвонити, звільнилося місце. Тобто дітки, які отримують три рочки, вони вже йдуть у початкову школу, тобто не в початкову школу, в садочок, з ясельної групи йдуть в садочок, так? Ось, і тоді так вам телефонують і говорять, є вже місце, можете привезти свою дитинку у ясельну групу. В школах, початковій школі, наприклад, в мене в першому класі синочок, ми оплачуємо перший внесок, у нас приблизно було плата 600-800 гривень. Ось, тобто вам обов'язково кожну робити оплату. Кожного року йде оплата. Ця оплата, ці гроші йдуть на покращення школи. Тобто або придбання якихось комп'ютерів, чи там, ну, залежно, що потрібно для школи. Ось. Тобто у нас більше оплат ніяких серед року немає, тільки ось такі оплати. Харчування також є платним. Ось. Тобто ви або здаєте гроші, або приносити свої сніданки і ланчі. Так, Софійка, в тебе є ще запитання? Хочу спитати, в якому університеті ваш син вчить? А він навчається в іншому університеті. Зараз ще я знайду. Ось це його, це він навпроти моря навчається. Це є його університет. УАДО – Університет Автонома де Оксиденте. Це його університет, це де він навчається. А я хотіла фотографію вам показати. Тобто це досить недалеко від моря, досить хороший краєвид. Він буде адміністратором, бізнес-адміністратор навчається він. Так, я також хотіла з вами поділитися такою речею, якщо ви хочете. В мене є один документ, я не знаю, чи можна поділитися цим документом в чаті. Ви можете спробувати, я не обіцяю, що вийде, але найкраще це, в нас є ж YouTube-трансляція, і під нею можна в коментарях там спокійно вкласти якісь файли і надіслати. Так. Добре, тоді я вийшлю лінки, так, і файли де про вступ. Тобто є два можливості вступу. Так, є вступ один. Це якщо ви хочете навчатися як повністю як студент спочатку, так, вам потрібно обов'язково закінчена середня школа і пройти попередню реєстрацію, так, яка проводиться переважно в лютому. Тобто, якщо ви в серпні, в вересні хочете, в серпні практично починається навчання, так, почати навчання в Мексиці, тобто пройти цю реєстрацію в лютому. Там ви проходите екзамен, ну і, звичайно, вам потрібно знати іспанську мову. Там тільки деякі предмети, наприклад, якщо ви хочете бути вчителем англійської мови, тобто вам не потрібно знати іспанську мову, ви можете знати тільки англійську мову. Тоді так, англійська буде обов'язковою, тому що всі уроки йдуть на англійській мові. Ось, але є ще одна можливість, і думаю, ця також вас могла зацікавити. Мобільність, так, міжнародна мобільність – це коли ви отримаєте можливість навчатися один семестр тієї спеціальності, яку вже вивчаєте в будь-якому університеті. Так? І тієї спеціальності, яку ви можете знайти в списку. Я вам вийшлю також список усіх спеціальностей, які ви можете знайти, особливо в цьому університеті. Але я думаю, що в будь-який університет, якщо ви хочете шукати інше місто, і ви можете знайти інші університети, тобто якщо ви знайдете, як зв'язатися з ними, тобто можна це організувати. Тому що, звичайно, там є вимога. Одна з вимог – це те, щоб між вашим університетом та нашим, наприклад, університетом була угода.
Але я не думаю, що в нас такі угоди є, мало дуже угод між Україною та Мексикою, але якщо на даний момент такої угоди немає, це не є проблема, тобто це можна зробити обов'язково. Що вам потрібно зробити? Це зв'язатися з цією людиною, яка займається мобільністю, я вам дам також ім'я людини, і також як зв'язатися, тобто імейл, і ви можете запитатися більше, але тоді вам раджу або спілкуватися іспанською, або англійською мовою, так? Щоб, бо на українській мові тут ніхто вам не допоможе, навряд чи. Ось, і тоді вони можуть, що можуть зробити? Ви даєте ім'я університету і контакт людини з вашого університету. Ось, якщо ваш університет погоджується вас відіслати в Мексику на один семестр, і тоді робить угоду з нашим університетом. З нашим університетом. І якщо робиться ця угода з двох сторін, тоді так уже ваш університет може підготувати ваш, тобто приєднати вас до програми в нашому університеті навчання одного семестру. Ось. Там досить все гарно організовано. До речі, ви можете обирати предмети, які вас цікавлять. Ви можете навчатися зранку або ввечері, тому що є вечірнє навчання, також є денне навчання. Якщо не встигаєте на денне, ви можете попроситися перейти на деякі уроки також ввечері. Славік, у тебе є запитання? Там тільки на англійській, ну, на українській та російській там не зрозумію? Ні. У нас немає практично нікого. Якщо ми взяти наш місто Масатлан, в нас є досить мало українців тут, досить мало. Я з Івано-Франківська, в нас є ще з Одеси, з Києва одна жіночка, і з Миколаєва, з Кіровограда. Кіровоград зараз називається Кропивницький, так? З кожної області по одній людині? Ну, не з кожній, але з декілька. Так, нас приблизно, можна сказати, 6-7 українок тут проживають своїми дітками. Ось, деякі мають дітки, які тут народилися, деякі дітки переїхали з України, народились в Україні, але вже навчаються та живуть тут. Ось, досить мало. Уже якщо брати Мехіко, в столиця Мексики, там вже є більше українців, так? Більше українців. Але в нас, ну, Масатлан, хоч досить красиве місто, це є туристичне місто, досить красиве, але мало українців. Ось, на жаль. Ось, ну, ще що вас цікавить? Якщо ще якісь запитання? Ні? Славік, давай. Запитання твоє. Славік? Поки нема. Поки нема. Добре. Ну, я надіюся, що я з вами пізніше можу поділитися, так, оцією інформацією обов'язково. Я зайду. Тобто, Артем, мені потрібно зайти на лінк під відео, і я поставлю в коментарях, так? А, тобто там так можна. Ви можете лінк, ви можете і зараз тут надіслати, нема проблем. Самі лінки спокійно надсилаються. Але якщо якийсь файл, це презентація, ще щось, то вона сюди не піде.